Усім привіт! Hyundai i30. Стукає кермо на поганій дорозі. Перевірив тяги, накінечники, рейку, все там добре. І звуки більше відчуваються в салоні. Зняв ось цю боковушку, вона просто на защелках. Також ось тут шурупчик, тут шурупчик, ось тут шурупчик. Ось. Ну і защелки. І вищолкуємо. Також роз'єм. У нього ось тут збоку одна защолочка і друга, і він витягується. Ось наш вже кращий доступ до моторчика. Ось там вон наш моторчик. Зараз треба буде підрозібрати, я так думаю, ось тут. Ось це відщолкнути. І напевно, що треба буде це все опускати. Бо моторчик, ось він, тяжко буде добратись. Ось це розібрав, ось тут отвір, там отвір, прокручувати кермом і знизу. І воно розщолкнулося одне з одним. Роз'єм вищолкнув. Зараз треба ці всі роз'єми повідщолкувати, щоб його відкрутити і приопустити. Ось так ми підрозібрали. Ось тут був ось цей болт. Ну і ці дві гайки. І в нас це все підопустилось. Ось наш моторчик. І зараз будемо відкручувати оці чорні болтики. Ось тут поставив міточку і відкручуємо ось ці болтики. Відкручу зараз і покажу. Відкрутив 3 болтика. На дуже багатьох Kia і Hyundai такі ж електропідсилювачі, такі ж самі резинки, тому заміна така ж, ну і лише відрізнятиметься тим, що трішки по-іншому розбирати салон. Нова, стара. Ось якщо дивитися, то в цієї ось тут менші оці виступи. Нова резинка і стара. Ось тут, як бачимо, є такі виступи, щоб плотніше резинка вставлялася, не було люфтів. Ці виступи у нас в старій такі вже підзношені. Також дивимося на низ. Оці виступи нижні набагато більші, ніж в старій.
Також видно по самій ось цій резинці, що вона нормальної форми, а ця вже вона така ось тут рівненька, тут вже видно, що відпрацьована. І зверху дуже добре видно, ось якщо порівняти, тут більше, тут набагато менше. Ставимо нову. О, ця плотненько вставляється. Ну і все, збираємо на місце. Прикрутив на місце гайки ці, той болт. Ну і тепер всі фішки і все збираємо. Ще ключиком на 12. Ось той болт піджав трошки. Все зібрав, все на місці. Поставив, закрутив клему і будемо зараз пробувати запускати авто. Стукоту нема. Після заміни власник вже довгий час їздить на автомобілі, давав відгук свій, сказав, що нічого не стукає, тепер тиша. На поганій дорозі, коли їхати, вже нічого в кермо не стукає. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока!